Марія схилилась і плаче, стоячи саду на алеї. Вона бо Ісуса не бачить, а Він ось стоїть біля неї. Коли ще й очі відкрились, Марія Ісуса впізнала. Вона ожила і змінилась, і знову щасливою стала. Якщо ти в Ісуса не віриш, до неба направ свої зори, до боків ти Христа не зустрінеш, щасливим не будеш. Ніколи! В це славне Христа воскресіння душа і твоя хай радіє. Прийми Його вічне спасіння, і ти оживеш, як Марія.